прийшла весна, час робити писанки. Праця копітка, вимагає зосередженості і чимало вільного часу. Тож у Чернігові вже взялися за роботу. Так, щоб піти до церкви з яйцем, з писанкою, треба, значить, що, зварити яйця, так, як ви хочете. Потім беру ось такого писачка, мочують у віск, ось так трошки сей, і наносять лінії. Потім кладеш у не в гарячий, а в тепленький, щоб вже ж не поплив віск. В тепленький, ледве-ледве теплий відвар цибулі, і хай воно стоїть собі до ранку. Потім береш, запалюєш газову плиту, я на свічці не витираю, береш, значить, якусь хустинку таку от, ганчірочку, і починаєш над тим нагрів, витер. Наталія Дубина працює в Брусилівській школі вчителем української мови та літератури. Мистецтво писанкарства перейняла від Тетяни Фетисенко з Дегтярівки, що на Новгород-Сіверщині. Жінка померла, а знання залишилось. Зараз Наталія Дубина хоче ділитися своїм досвідом з іншими. Розказати про секрети писанкарства приїхала до Чернігівського центру ремесел. Напередодні Великодніх свят тут влаштували майстер-класи для дітей. А щоб було веселіше, запросили до себе на гостину артистів академічного ансамблю пісні і танцю «Сіверські клейноди». Про яйце як символ зародження життя розказують історики. Вважали, що з нижньої частини з'явилася земля, земна і твердь, з верхньої частини з'явився небосвод, бо вважали, що небо не безкінечне, як ми знаємо, а воно такий має вигляд перевернутої чаші. Жовтка вийшло сонце, з мембрани вийшло облака, а з білка з'явилася вода. Ось так, ну, така була схема, модель давньоруського всесвіту. Найперші писанки, знайдені на Чернігівщині, глиняні, кажуть історики. Прадавнє мистецтво відроджене на Чернігівщині. В центрі ремесел діти вчаться працювати з глиною. До Великодня вже встигли зробити керамічні іконки і кошики з писанками. В місті самому Чернігові, в селі Шестовиця, було в останні роки знайдено декілька або фрагментів, або, ну, саме у Шестовиці була знайдена ціла писанка, вона була невеликих розмірів, глиняна, поло всередині з кулькою, тобто при встряхуванні вона тарахкотіла. Вважалося, що це тарахкотіння відлякує теж нечисту силу. Чернігівська писанка дуже скромна, але це лише на перший погляд. Насправді вона стримано вишукана. За простотою криється глибокий сенс і сакральне значення. Писанку клали повсюду. По-перше, коли робили першу ріллю, щоб був багатий врожай, катали по житу, по зеленому, щоб гарно росло. Коли народжувалася дитина, то клали в першу у купель, щоб вона була здорова, красива, багата дитина, клали до колиски. Широко відомо, що не можна викидати шкарлупу свяченого яєчка. Аби був гарний врожай, люди прикопували її у ріллю. При зведенні будинку під порогом наші пращури закладали освячену писаночку. Дізнатися, скільки років хаті, теж можна було за допомогою писанок. Адже кожного року під стріху клали свячене яєчко. У нас в наш час там або видувають писанку, рідше запікають, якщо вона, ну, по сирому яйцю. А раніше це все спочатку робилося по сирому яйцю, з молодої курочки обов'язково було яєчко, потім клали в піч, віск сплавлявся, запікалося це все, і воно довго лежало, більше року. І якщо воно лежало більше року, воно ще й торохтіло. Таке яйце ставало оберегом не на один рік. Воно несло щастя та мир в оселю, добробут господарям, припліт худобі. Тож, якщо маєте бажання, зробіть для себе оберіг.